Фінал жіночої дистанції біг на 60 метрів з бар'єрами. Лунає команда на старт, увага і вперед. Фінальний забіг із результатом 10 секунд виграла Тетяна Полозок. Вона 3 роки професійно займається легкою атлетикою. Цей вид спорту завоював серця всієї родини. Мати, брат і сестра спортсменки свого часу також обрали королеву спорту. Чому їй подобається легка атлетика та над чим треба ще попрацювати, своїми думками чемпіонка ділиться одразу після фінішу. Ну, тут різна різновидність видів, є для кожного. Кожен може щось підібрати. От мені зачепили бар'єри. Мені воно подобається. Не просто біжиш, а щось ще перепрыгиваєш. Ну, це цікаво. Завжди є над чим працювати. Над технікою бігу, на обробуванні бар'єрів. Увага! «60 метрів – найкоротша дистанція. Її спортсмени долають миттєво. Між стартом та фінішем – лічені секунди. Хто став переможцем, вирішують буквально долі секунд і сантиметри, каже переможець чоловічого фіналу – 18-річний студент автотранспортного коледжу Артем Пряхін. Його переможний час – 8,3 секунди. «Це, звісно, завжди радість. Я, от, якщо ви бачили, закричав від радості. І, ну, взагалі, завжди, от, на фініші остання вот эта боротьба, вот эти міліметри, вони завжди в спринті важні, поэтому один вот этот рывок решает большинство, ну, в основному все. У змаганнях взяли участь 170 легкоатлетів з 5 вишів Дніпра. Їх результати в різних видах легкоатлетичної програми радують, кажуть у Федерації легкої атлетики міста. Було показано много хороших результатів. Значить, Сидоренко Інна из консерватории прыгнула в длину 6 метров 1 сантиметр. Высоту, те ребята соревновались на высоте 1,95 м. Сильная конкуренция была в беге на 60 метров. Міські змагання – один з етапів підготовки до головних спортивних подій року. Зокрема, Всеукраїнської універсіади серед студентів, яка пройде в Дніпрі у травні. В'ячеслав Куліш, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий».